Жителька агрономічного Наталя Магельська – одна з перших завітала в щойно відкритий центр адміністративних послуг. Каже, сервісом задоволена. Я завітала в прозорий офіс проконсультуватися з приводу подачі документів на субсидію. Також моєму старшому сину 14 років, і він дуже хоче отримувати тут ID-карту. Для центру закупили обладнання для оформлення та видачі закордонних паспортів та ID-карток. Зараз черги дуже великі. Для того, щоб подати паспорт, діти зараз 14-річні, для поступлення треба потрібні паспорта. 14-річних дітей в селі агрономічному також багато, та й з інших прилеглих сел приїжджають люди. Найбільше востребовано зараз це роз'яснення людям і оформлення субсидій. Також йдуть соціальні допомоги, державні соціальні допомоги, як малозабезпеченим, також при народженні дитини. І тому, щоб не відвідувати центр адміністративних послуг, який у нас знаходиться на Замостянській, 7, один раз в тиждень ми приїжджаємо сюди. Тепер немає проблеми прописки, не треба їхати двома видами транспорту, щоб все це оформити. Центр надання адмінпослуг розмістили в кімнаті загальною площею 60 квадратних метрів у приміщенні житлового новобуду. Втім, це тимчасово, каже керівниця ЦНАПу Тетяна Лисак. У травні 2019 року нам буде надано приміщення загальною кількістю 130 квадратних метрів. У нас два адміністратора, один державний реєстратор, я як керівник ЦНАПу. Крім того, у нас ще надаються супутні послуги. До нас приїжджають представники управління праці та соціального захисту населення, представник Пенсійного фонду України та представник Центру зайнятості. За словами сільського голови Олега Шулікіна, на створення центру адмінпослуг пішли гроші з місцевого бюджету. Допомагали також інвестори та благодійники. На зведення ЦНАПу у нас виділилось десь порядка 600 тисяч гривень. І цих 600 тисяч гривень, я думаю, що вони відпрацюються. Відробляться, тобто люди звертаються, люди йдуть, мешканці других сіл, які межують з агрономічним, це Бухоники, Медвеже Вушко, ті мешканці навіть Тиврівського району, селищі до нас приїжджають. Кошти всі, які будуть зароблятися в ЦНАПі, переходили в сільський бюджет. За минулий рік в 6 об'єднаних громадах Вінницької області були відкриті центри надання адміністративних послуг. А коли говоримо про суто сільську місцевість, це перший такий. Ми наближуємо послугу до людей. І друге – це серйозна боротьба з корупцією. За словами Андрія Гешка, до кінця 2018-го в області відкриють центри надання адмінпослуг ще у 4 об'єднаних територіальних громадах. Катерина Мартич, Андрій Сулима. Новини.